Сестра лідера КНДР Кім Чен Іна, Кім Йо Джон, заявила, що Пхеньян стоїть на боці Москви, яка бореться за свій державний суверенітет. «Ми завжди будемо стояти на одному полі бою з російською армією», додала Кім Йо Джоу, яка в партії обіймає посаду заступника завідувача відділу пропаганди та агітації. Також вона звинуватила США у руйнуванні миру по всьому світу.